Тож дозвольте, я представлю, хто до нас завітав. Ірина Руденко, координатор Миколаївського осередку в Асоціації молодих донорів України, та Дмитро Костенко, донор. Доброго ранку. Я дякую, що знайшли час сьогодні завітали, тому що день і ранок у вас дійсно насичений сьогодні. Отож, перше таке запитання про ваш осередок, про вашу роботу, про ресурс Donor.ua, який з кожним роком набирає все більше і більше популярності. Ірино, я хочу перше запитання до вас, тому що за статистикою у нас от на базі було лише, наприклад, 8 осіб там донорів, да? Зараз 300, навіть 350. Розкажіть спочатку про роботу вашого осередку. Ой, мені здається, вже так багато разів про це розповідала. Ні, давайте нагадаємо ще раз. Розкажу ще раз. Ну, якщо ви пам'ятаєте, був такий рух «Сніговий патруль», коли взимку активісти витягували снігових заметів автомобілі швидкої допомоги. І коли сніг закінчився, активні, готові допомагати люди, не знали, чим себе зайняти, і ми вирішили якось продовжити цей рух і шукали себе в інших напрямках. І випадково натрапили на оголошення в інтернеті, що хлопчику потрібен донор, третя позитивна група, і серед нас був такий донор, і ми здавали, і це все в прямому ефірі ми в рації обговорювали, а потім батьки дітей почали просити нас про допомогу, щоб ми знайшли ще донорів для інших діток. І так по одному ми почали шукати донорів, і коли ми дійшли до ситуації, коли вже серед наших активістів не вистачало донорів для дітей, нам потрібно було шукати десь серед знайомих, близьких, родичів, колег по роботі. Я знайшла нас в інтернеті ресурс Donor.ua. Звернулася туди на гарячу лінію, попросила, що ми шукаємо третю позитивну. На той момент таких донорів не було в базі, було всього лише 8 чоловік, це був лютий 2016 року. Ну і так ми з дівчатами познайомилися з асоціації, почали спілкуватися. Потім був з'їзд асоціації молодих донорів, де ми вже зустрілися з активістами з інших міст, познайомилися, надихнулись досвідом один одного. І мені запропонували очолити осередок, і я погодилась, і вже третій рік працюю. І розширює, розвивається. Яка зараз статистика, яка ситуація щодо Миколаєва по донорам? Чи збільшується кількість? От знаєте, от кажемо, що начебто 100 разів вже про це говорили, а от люди пишуть і не знають, як знайти донора або як стати донором. Давайте декілька слів зазначимо щодо цього. Давайте я скажу декілька слів про ресурс Donor.ua. Це ресурс, який дозволяє людям, які потребують донорської крові, знайти відповідних донорів. Вони оформлюють запит на нашому сайті. Система відправляє повідомлення тим донорам, які зареєструвалися як добровільні, безоплатні донори у нас на нашому сайті. Вони отримують повідомлення в Telegram, Viber, на пошту. І якщо вони готові в цей момент допомогти, то вони приходять на станцію і здають для цієї людини кров. Людина, що подала запит, вона бачить у своїй заявці, скільки людей зголосилося здати для неї кров. І це дуже допомагає. Іноді там протягом 20 хвилин ми знаходимо необхідного донора для людини. Це дуже важливо. Тобто за такий невеликий проміжок часу. Це невеликий проміжок. Часом дуже швидко. Так, часом буває швидко. Складніше, є дуже рідкі групи крові. Буває так накладається, що люди хворіють у відрядженнях. Ще дуже багато є протипоказань тимчасових для донорства. Тому бувають випадки, коли складніше знайти донорів. Щодо ситуації в Миколаївській області, то у нас в рік приблизно 14,5 тисяч кроводач в цілому. Але все ж таки, от, знаєте, нам, як пересічному, почути, це достатня цифра, так? Миколаївська область забезпечена кров'ю в достатній кількості. Проблема от саме в тому, що ті люди, які перебувають в лікувальному закладі, їм потрібно компенсувати отримані компоненти крові, і вони шукають цих донорів. Проблема в тому, що у нас нерегулярні донори.
Дуже великий відсоток нерегулярного донорства. Тому що, чому я запитую, я вас переб'ю, я от читала в інтернеті, що кажуть, одноразовий донор, він небезпечний, потрібно, щоб він був регулярний. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що людина, яка прийшла один раз на станцію переливання крові, здала кров і більше туди не з'явилася, тобто, коли ви здаєте кров, вам через 180 днів потрібно прийти здати хоча б повторний аналіз крові, тому що деякі хвороби, що передаються через кров, мають інкубаційний період 6 місяців. І щоб підтвердити, що у вас не було на той час, коли ви здавали кров цих захворювань, робиться повторний аналіз через 180 днів. Дуже часто донори не приходять на повторний аналіз. І тому ця кров не може бути перелита реципієнтам. Тобто, давайте ще, щоб наші телеглядачі зрозуміли, що якщо ми сьогодні здали кров, це не означає, що сьогодні її дадуть тому, кому необхідно. Має пройти перевірка, пройти певний проміжок часу. Так? Тому що дехто вважає, що це сьогодні здав, сьогодні врятував життя. Ситуація інакша. Так, у плазмі є, називається, період карантинізації, коли вона лежить заморожена і чекає повторного результату аналізу по вашій по вашим результатам. Деякі компоненти переливають в той самий день, тому що стоїть загроза життю. Робляться всі аналізи відповідні. Так. Якщо вони негативні, то людині переливаються ці компоненти, тому що стоїть загроза життю. Я зрозуміла. У нас є невелике опитування, наші кореспонденти запитали у людей, чи справді миколаївці готові рятувати життя і здавати свою кров, і взагалі чи роблять вони це. Давайте переглянемо опитування, а потім продовжимо розмову. Чи багато людей займаються донорством крові та як до цього ставляться? Про це у нашому опитуванні. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до донорства крові? Позитивно, звісно, відношуся. Сам кров не здаю, тому що не маю права здавати, у мене є заболівання. А так, взагалі позитивно стою. У мене жена здає кров, я являюся донором. Так що, я думаю, це допомога людям, це обов'язково треба. Це хороше діло, тобто я сам згорю, здаю кров. Мабуть, це добре. Мабуть, треба допомагати людям, які в цьому нуждаються. Положительно. Я считаю, что это нужно. Вообще положительно, как бы это помощь людям. Да, это опасно в некоторых моментах, особенности в Украине, так как не сильно стерильно у нас происходит, стерилизация приборов. А вообще считаю, это хорошо, да, это помощь людям, люди в этом нуждаются. Если у меня есть возможность помочь, почему бы нет? Чи вважаєте ви за необхідне те, щоб кожна людина здавала кров? Ну, это если у нее есть возможность еще, если у нее есть, вот, кровь ее подходит. Поэтому я считаю, что это вообще так и надо, потому что кровь нужна и пострадавшим, и больным людям это обязательно надо. Необходимо, ні, тільки за бажанням. Надо это, нужно. Возрождать еще старые времена по донорской крови, так сказать, это надо. Как кто хочет, ну вообще да. Это все зависит от человека, его понимания. Типа, я считаю это правильным, я считаю это нужным. У меня есть возможность, почему не помочь. У других людей свое мнение, они считают по-разному. Как бы. Я считаю, что если есть помощь, ну, ты можешь помочь, ну помоги. Ну, так бачимо, люди позитивно до цього ставляться, а от Дмитро ставиться не лише позитивно до цього, а ще й в діях. От Дмитро, скільки разів ви здавали кров і коли ви розпочали займатися донорством? Ну, почав займатися донорством я десь одновременно з Іриною, тобто ми зі Сніжного патруля і вместе почали займатися цим вопросом. Це відбувало десь года два назад. За це час я здав раз 10-12 кров. В основному потребність в детской онкологии, для детской онкологии, это сдача тромбоцитов. Есть разные виды сдачи крови. Так, вот. Есть там сдаете и потом на плазму, на тромбоконцентрат, так? Есть что потом, а есть аппараты, которые сразу сепарируют кровь, возвращают вам компоненты в виде там эритроцитов, а тромбоциты забирают. Вот это вот у нас сейчас самый востребованный продукт, скажем так, потому что без него он не хранится практически. У него срок хранения до 5 дней. То есть идет практически сразу после сдачи переливка реципиенту. И очень сложно найти проверенного донора, который согласится пройти эту процедуру и отдать бесплатно свою кровь для ребенка, то есть вот свои тромбоциты.
Там чуть дольше по времени процедура происходит. Процедура чуть дольше по времени, да. И для этого обязательно нужен проверенный донор. У нас на станции берут только мужчин на эту процедуру. Угу. Така особливість. 12 разів з якою тривалістю от ви здавали? Якщо це вже 2 роки? После здачі общей крові, ну, обычной крові, идет перерыв 2 месяца. Угу. Через 2 месяца можешь сдавать опять. Если это тромбоциты, они восстанавливаются быстрее. Порядка, по-моему, там 2 недели. У нас через 2 недели можно опять сдавать тромбоциты, либо любой другой компонент крови. Угу. От ми запитування бачили, що дехто боїться розпочати. Дмитро, Ірино, змотивуйте зараз людей. Чи варто цього боятися? Ми бачимо, ви здоровий, кремезний, гарний чоловік, і нічого страшного в цьому немає, так? Да, действительно, фізично це абсолютно безпечно, не больно. Вопрос, наверное, більше психологічний. Я не особо боюсь игл, крови и всего этого, но все равно неприятно было, когда я приходил, я отворачивался, сейчас даже как-то переборолся, я могу спокойно смотреть на то, как это происходит, напевно. И для меня это вполне обыденно, и нету никаких проблем. Физически взрослый, сильный мужчина должен, мне кажется, каждый сдавать кровь, потому что в этом нету никаких проблем, и это поможет только детям, старикам. Ну, всім хто нуждається в крові, так. Да. До приємностей. Ще хочеться сьогодні насичений день флешмоб. Ось ми бачимо у нас і печиво. Що це за печиво? Воно особливе. Розкажіть про його особливість. Печиво дуже особливе. Так. Печиво готували, першу партію печива готували діти, що зараз перебувають на лікуванні в нашій обласній лікарні у відділенні онкогематології. Угу. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо, майже всіх діток знаємо по групі крові, не всі. Знаєте, і по ім'ям, і по групі крові. Ім'я і група крові, так. І ми з Оленою Бондаренковою, ми з нею поговорили, я запросила її зробити такий майстер-клас для діток, вони розмалювали печиво. Це печиво сьогодні, як вдячність, ми будемо дарувати донорам на станції, хто буде здавати кров для дитячої онкології. Також діти з батьками підготували плакат, один вони розмістили в себе у лікарні, я була дуже приємно вражена вчора, коли зайшла до лікарні, побачила вдячність для донорів, для співробітників станції переливання, для нас, як волонтерів. Це дуже приємно. Про свій перший досвід, да, як наважилась. Я організовувала здачу крові для хлопчика, і потрібно були маленькі тромбоцити, там могли здавати дівчатка, але потрібно було 2 донори одночасно. Угу. Ми привели 4 людини, але за станом здоров'я допустили лише 1 людину. І не вистачало другої людини для того, щоб набрати повноцінний компонент для цього хлопчика. А група крові була така, як і в мене. Але я дуже боялася здавати кров. Але ж ми переборолися. Але відповідальність, так, я розуміла, що мама хлопчика там чекають разом з хлопчиком цей компонент крові. І я наважилася здати кров. І знаєте, це неймовірне щастя, коли тобі ввечері телефонує мама цього хлопчика, каже: «Іро, все добре, компоненти вже перелили, Толік веселий, щасливий, бігає і співає». Тоді такі сльози радості, знаєте, що десь в маленькій дитині живе частинка тебе. І ми вам хочемо за це подякувати. Ірина, Дмитро, за вашу гарну справу. Я переконана, що ви будете її продовжувати, приходити до нас і ділитися, що ви врятували не одне, ще життя. Дякуємо вам і гарного сьогодні дня. Він буде насичений, тому що флешмоб починається вже о 8:00. Я нагадаю, що в нашій студії була Ірина Руденко та Дмитро Костенко, донори, волонтери, координатори і просто добрі люди. Тому що цією справою займаються чесні, порядні, добрі люди.